Для художника Данила Антонюка, сина Андрія Антонюка, саме батько був головним вчителем у житті. Він навчав не тільки тримати пензель в руках. Данило завдячує йому за все, що знає та вміє. Отець, звісно ж, для мене це, ну, батько, звісно ж, для мене найголовніший, самий перший художник та по суті вчитель, який ніколи не намагався домінувати або внести певні корективи свого бачення. Мені його надзвичайно не вистачає. 5 років минуло. Як спитати, батя, допоможи, як відповісти на питання, коли кілька діб триває боротьба з полотном. А він би прийшов, показав пальцем і сказав би ось так, а потім міркуй, чому так. Андрія Антонюка не стало 5 років тому. Данило з дружиною Нателею приділяють багато уваги, аби пам'ять про художника жила. Протягом всього часу у виставкових залах Миколаєва відкривалися виставки робіт Андрія Даниловича. А от цього разу в експозиції не тільки його картини. На стінах роботи тих, хто називав і називає Андрія Даниловича своїм вчителем. Олексій Маркітан, Дмитро Молдаванов, Віктор Покиданець тощо. Художник Володимир Бахтов, один із співавторів виставки, говорить, що захід не лише данина пам'яті талановитій людині. Це можливість повернути Миколаїв на культурну мапу України, вголос заявляючи про те, що існує Південна школа живопису. І кого, як не Андрія Антонюка, називати вчителем та одним із її засновників, підкреслює Бахтов. Для того, щоб знали о наличии, о существовании такой школы, школы, можно сказать, Андрея Антонюка. Для того, щоб знали про наявність такої школи, можна сказати, Андрія Антонюка. І біографія Андрія буде дуже важливим плюсом, щоб Андрій став художником всеукраїнським, не дивлячись на те, що він і зараз шанований. Але потрібні такі важливі заходи, як такі великі виставки, які підкреслюють його лідерство, підкреслюють його рівень як вчителя. Суттєва частина експозиції – картина Андрія Антонюка. Більшість з них – з майстерні майстра, інші – з приватних колекцій. Деякі власники робіт неохоче дають їх для участі у виставках. Так і картина Антонюка під назвою «Учителю. Хто ми?», яка мала б стати центральною у цій експозиції, до неї не потрапила. Нам, на жаль, не вдалося показати оригінал, а робити репродукцію не було сенсу, тому що, по суті, учитель – хто ми, у кожній роботі прослідковується. Виставки народного художника завжди викликають неабиякий інтерес. Повна зала шанувальників творчості Антонюка і цього разу. Незалежно від віку глядача, його картини надихають, дарують спокій та умиротворення, діляться гості. Взагалі, роботи прекрасні. І якось цей зал наповнений, як я вже казала колись Антонюку, до тебе зайдеш майстерню, як в церкву. Ось такий настрій, що хочеться перехреститися, розумієте? Якийсь такий настрій піднесений, божественний. Я вважаю, що він є. Він дуже яскраво висловлює свої емоції, свої почуття в картинах. Особисто я з ним знайома не була, але дуже хотілося б. Картини мені його надзвичайно подобаються. Було дуже цікаво, і у мене від цієї виставки залишилось багато-багато вражень. У кожної картини Антонюка свій сенс. Мені найбільше сподобалась картина «Душа». Після Миколаєва експозицію демонструватимуть у Первомайську, на малій батьківщині Андрія Антонюка. Там також планується створити музей народного художника. Зараз тривають організаційні моменти. А вже звідти виставка мандруватиме іншими містами України. Марія Савицька, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.